16 червня 2023 року в Україну прибула делегація з Африки, до якої увійшли президенти Південно-Африканської Республіки, Коморських островів, Сенегалу, Замбії та прем'єр Єгипту, а також спецпредставники Конго та Уганди. Політики хочуть виступити миротворцями між РФ та Україною, а також домовитися про збільшення постачання на свій континент зерна та добрив. Делегація відвідала звільнене від рашистських окупантів місто Буча Київської області та провела зустріч з президентом України. On June 16, 2023, a delegation from Africa including the leaders of South Africa, Egypt, Senegal, Uganda, Zambia and the Republic of Congo arrived in Ukraine. They want to act as peacemakers between Russian Federation and Ukraine and to agree on increasing the supply of grain and fertilizers to Africa. Delegation visited the city of Bucha that was liberated from Russian occupants in spring of 2022 and held a meeting with President of Ukraine.